watching you. A la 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 long, a la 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 long, long, li long, long, long. Come on. Nine miles, 9 миль. Село край світу, де у суцільній бідноті в молоденької дівчини з Ямайки та військового офіцера народжується малий Роберт Неста Марлі, майбутній проповідник суміші музики і релігії, регі і растафаріанства. Батько полишив їх з матір'ю доволі рано, тому 14-літній Боб вирішив пошукати щастя подалі від дому, обравши для цього столицю Ямайки – Кінгстон. Там він поволі почав вчитися грі на гітарі, вокалу у відомого тамтешнього музики Джо Хіггса. Після закінчення школи Марлі влаштувався зварювальником, але його вистачило ненадовго. Тож у 16 він дебютував із першим синглом, а згодом зібрав гурт «The Wailers». Розпочались пошуки ска, каліпсо, ф'южн. У 1972-му гурт нарешті помічають на великій землі. Вони підписують контракт і випускають альбом «Catch a Fire». Одна з композицій якого «I Shot the Sheriff» стала міжнародним хітом. I shot the sheriff, but I swear it was in self-defense. Далі гастролі. Африка, Європа, обидві Америки. Марлі та його гурт стають визнаними лідерами регі. Майже всі нові композиції стають хітами. Журналісти називають їх не інакше, як пісні любові, віри й бунту, що набувають шаленої популярності серед інтелектуальної еліти. Що вже казати про Ямайку, де Марлі взагалі став культовою фігурою, а його виступи земляки сприймали ледь не як откровення святого. Тоді ж через давню футбольну травму у нього виявили пухлину на нозі. Лікарі вимагали ампутації. Він сказав, ні за що, бо тоді не зможе виходити на сцену і грати на полі. Та й растафаріанці, до яких він належав, вірили, що тіло має залишатися цілим. У 1980 році Марлі виступив в Зімбабве і став ще й символом африканської єдності. Слідом мала бути Німеччина, однак турне було скасовано, коли, провівши 2 концерти, співак раптово втратив свідомість. Він пройшов курс лікування в Мюнхені, йому щодня переливали кров, але безрезультатно. У травні 81-го легендарний співак пішов у кращі світи. Поховали його, звісно, на Ямайці. Поруч поклали гітару, футбольний м'яч, трохи марихуани та біблію. Його останніми словами, сказаними синові, були «Money can't buy life» – «Життя за гроші не купиш». Як і не купиш всепланетної любові, що її щедро випромінювали його пісні.